Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну тисячі домашніх улюбленців втратили своїх господарів. На території столичного національного експоцентру діє тимчасовий притулок для чотирилапих, які були евакуйовані із зон бойових дій. Усі охочі можуть з ними гратися або ж взяти до себе в родину. Про те, хто допомагає хвостатим вихованцям притулку, розкажемо далі у сюжеті. Притулок відкрився наприкінці березня 2022 року, коли сотні тварин втратили господарів через війну. За словами його працівників, він отримав свою назву тимчасовий, адже кінцева його мета – знайти родину кожному пухнастику. Наприкінці лютого та березні було багато покинутих тварин по місту Києву. Логістика була дуже складна, і тому було прийнято рішення створити такий тимчасовий притулок. Загалом, з моменту утворення притулку, повз притулок пройшло понад 500 тваринок. І в минулому році вже більше 350 тваринок знайшли родини. Зараз у притулку живе 51 тварина, з них 39 собачок і 12 котиків. У кожного з них своя історія. І багатьом навіть довелося зіштовхнутися зі смертю господарів, як от, наприклад, 8-річній Розі. В неї дуже трагічна історія, тому що на початку війни її власниця померла. Перший стрес, коли її привезли із дому в притулок, потім, коли забрали подружку, потім Розі знайшлись люди, які її рискнули взяти, але там щось пішло не так, і їх собака Розі чуть-чуть так пресінгувала, і її повернули. Знову стрес, і, скажімо так, півроку собака проживає в стресі. У притулку волонтери дозволяють всім охочим вигулювати тварин, щоб допомогти соціалізуватися та подарувати позитивні емоції. Віталій разом з донечкою регулярно приходять до притулку вже майже півроку, аби взяти чотирилапого з собою на прогулянку. Вже навіть встигли знайти свого фаворита. У Катрусі є улюбленець, звати його Ріо, йому десь роки три, дуже схожий на вівчарку, ось дуже розумна собака. А так взагалі беремо різних собак, бо з ними з усіма треба гуляти. Притулок був створений спільними зусиллями волонтерів та міських служб і буде працювати до закінчення війни, допоки кожна тварина не знайде свій дім, кажуть працівники притулку. У минулому році досить багато заходило гуманітарної допомоги. Ми, до речі, перші наше підприємство, перше по місту організувало гуманітарну допомогу. Ми годували тваринок з притулку. На початку утворення притулку, мені здається, було близько 100 волонтерів, які приходили, допомагали, гуляли з тваринами, годували, допомагали прибирати за ними. Притулок відкритий для всіх охочих з 10 ранку до 5 вечора. Він має свої сторінки у соціальних мережах, де є інформація про всіх тварин та їх фото. Тож всі зацікавлені можуть вибрати собі домашнього улюбленця. Вікторія Бєлік, Артур Захарченко. Новини. Правда тут.